Вчора не Два, три, четыре. Раз, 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 два, три, чет
Шановні друзі, на нашій площі зібрались творчі колективи з України. Для вас свої інструментальні композиції виконує духовий оркестр комунального закладу «Мелітопольське вище училище культури». Давайте привітаємо їх! Thank you.
Thank you.
У вас вітав зразковий хореографічний ансамбль «Фантазія», керівник Юлія Тисячна та хореографічний колектив «Шахерезада», керівник Ганна Саркісова. Доброго дня, шановні друзі! Кирилівка щиро вітає всіх учасників і гостей всеукраїнського фестивалю конкурсу «Кирилівка Фест», який ми присвятили відкриттю курортного сезону у нашому чудовому мальовничому селищі на узбережжі теплого та ласкавого Азовського моря. Самодіяльного колективу «Азовські зорі» Леоніда Петрусенко. Наш фестиваль ми проводимо вперше на нашій кирилівській землі, оскільки наше селище славиться талановитими дітьми та дорослими. Понад 300 учасників художньої самодіяльності займаються в селищних будинках культури. Всім, хто до нас завітав, ми говоримо, ласкаво просимо, дорогі друзі,
три чудові травневі дні буде панувати на Кирилівській землі фестивальна атмосфера, яка, ми впевнені, стане традиційною, бо головні герої нашого фестивалю – талановиті люди України. До вітального слова всім учасникам та гостям фестивалю ми запрошуємо на сцену голову оргкомітету фестивалю, Кирилівського селищного голову Івана Володимировича Малієва. Добрий день, Кириловка, добрий день, дорогі гості. Ми раді вас всіх привітати на нашій благодатній Кириловській землі. Сьогодні перший раз проводиться фестиваль. У нас багато в Кириловці ежегодно проходиться всяких мероприятий, проводимо. Це і фестивалі, і спортивні соревновання, і чемпіонати, все-все-все. Але подобне дійство у нас проводиться вперше, тому що організатором цього дійства є Кирилівська селищна рада і наші колективи художественної самодеятельності. Сьогоднішній праздник, він як би під знаменуванням Кириловського дня Кириловки. Вчора ми проводили таке мероприятие, сьогодні продовжується. Тобто, початок сезону Кириловки, і праздники, і люди, і все-все-все. Тобто, Кириловка починає зустрічати гостей. Я хочу вам всім побажати творчих побед, творчих взльотів, щоб сьогоднішнє мероприятие для вас, дітки, особливо для многих із вас, стало взльотом, дало вам путевку в будущее, щоб ви всі стали когда-то знаменитостями і вспоминали потім этот день Кириловки, коли ви виступали на такой красивой сцені. С праздником вас всех! Хочу пожелать всем побед. Всем не получится, но я думаю, большинство все-таки побед будет, да? И на сегодняшний день я объявляю фестиваль открытым. Дякуємо вам, шановний Іване Володимировичу. У рамках фестивалю будуть проходити конкурсні програми за чотирма номінаціями. Продемонструвати свою майстерність буде можливість учасників номінації вокалу. І ми вітаємо делегації цього чудового жанру. Представників з міста Запоріжжя, Мелітополя, Приморська, Бердянська, Васильівки, Якимівки, Кирилівки. Зустрічайте на нашій сцені ансамбль «Фієста» комунального навчального закладу «Мелітопольський медичний коледж», місто Мелітополь. Ваші оплески! Давайте зустрічаємо, зустрічаємо! Снимай куртку. Не, не, не.
Нас делегації з Запоріжжя, Мелітополя, Бердянська, Приморська, Михайлівки, Васильівки, Якимівки, Костянтинівки, Вознесенки та Кирилівки. А також до нас завітала делегація з Черкаської області. Зустрічайте на нашій сцені лауреати міжнародного конкурсу «Акорди Хортиці» та всеукраїнського конкурсу «Буковель-фест» ансамбль сопілкарів «Дива-Рай» Катеринопільської дитячої музичної школи Черкаської області. Керівник Наталя Добровольська. Thank you.
Демонструвати чудові хореографічні композиції на нашому фестивалі будуть колективи з Запоріжжя, Мелітополя, Бердянська, Приморська, Васильівки, Веселого, Якимівки, Костянтинівки, Максима Горького та Кирилівки. Гучні оплески! Вітаємо курсантів! На сцені студія арабського танцю «Басіма» при арабському центрі міста Запоріжжя, керівник Наталя Волкова. Thank you.
цьому жанрі ми вітаємо учасників з Херсонської області, Васильівського району, Якимівки, Кирилівки. Ну а зараз на цю сцену я хочу запросити людей, яким, мабуть, ці всі три дні буде надзвичайно складно. Тому що ми з вами вже познайомились з декількома творчими колективами. А цим вельмишановним нашим журі буде ці дні занадто гаряче. Тож на сцену ми запрошуємо Соколовську Наталію Петрівну, голова журі, викладач кафедри акторської майстерності та дизайну Запорізького національного університету, заслужена артистка України. Гринь Лілію Олександрівну, художній керівник козацького ансамблю пісні і танцю «Запорожці» комунального закладу «Запорозька обласна філармонія», доцент кафедри акторської майстерності та дизайну Запорізького національного університету, кандидат педагогічних наук, заслужений діяч мистецтв України. Нішибай Тетяну Володимирівну, начальник відділу культури і туризму Якимівської районної державної адміністрації. Раган Олену Вікторівну, завідувач відділом комунальної установи обласний методичний центр культури і мистецтва Запорізької обласної ради. Шитіков Віталія Володимировича, завідуючий відділенням духових та естрадних інструментів комунального закладу Мелітопольське училище культури Запорізької обласної ради. Кравець Олег Вікторович, головний балетмейстер-постановник козацького ансамблю пісні і танцю «Запорожці», комунальний заклад Запорізька обласна філармонія Запорізької обласної ради. Райлян Олену Борисівну, провідний методист, режисер-постановник обласних заходів комунальної установи «Обласний методичний центр культури і мистецтв Запорізької обласної ради». Шановна Наталія Петрівна, ми надаємо вам слово для привітання всім учасникам фестивалю. Ну, я коротко. Фестиваль уже открыт. Начало положено. Дай Бог вам, нам, всем хорошего продолжения. Всем остальным большого-большого вам позитива, хороших выступлений. И дальше будем с вами работать. Всего-всего наилучшего. До слова запрошується начальник відділу культури і туризму Якимівської районної державної адміністрації Нічибай Тетяна Володимирівна. Дорогі друзі, наша земля славиться не тільки теплим морем, но самое большое богатство – здесь люди, трудолюбивые, открытые, доброжелательные, гостеприимные. И сегодня мы открываем первый фестиваль, наш фестиваль – Кирилловка Фест, и я надеюсь, что он станет самым сильным, самым интересным, самым-самым наилучшим на всей территории Украины. И сюда приедут много-много новых гостей, друзей и артистов будущих. А сегодня я хочу всем участникам нашего фестиваля, всем гостям пожелать хорошего, плодотворного выступления, просмотра и, конечно же, пусть победит сильнейший. Удачи вам и хороших выступлений! Дякуємо вам, шановні друзі, і бажаємо отримати багато задоволень співпраці з нашими конкурсантами в ці фестивальні дні. Дружба не має кордонів. Недаремно кажуть люди, не їдь туди, де немає друзів. І сьогодні почесним гостем нашого фестивалю є президент Асоціації національно-культурних товариств Запорізької області, доктор наук Науфаль Хамдані. Я запрошую вас до слова. Будь ласка, привітаємо! Добрий день, дорогі друзі!
Кириловка становится центром туризма в Запорожской области. Я даже скажу, в Украине. Приехали со вчерашнего мероприятия из Запорожья на площади Маяковского, где показали богатство Кириловки. Море, воздух и самое главное, хорошие люди. На вашем фестивале будут участвовать представители разных национальностей. Грузины, арабы, татары, азербайджанцы и другие. Я думаю, что в следующей версии, то есть на втором фестивале, будем вложить все усилия, чтобы фестиваль стал международным, чтобы к нам приехали в Запорожскую область, в Кириловку, разные представители не только национальности, а разных стран, чтобы Кириловка развивалась, чтобы туризм в Запорожской области и именно в Кириловке как центром стал больше и больше. Дорогие друзья, с праздником! Ура! Дякую вам, шановний Наухвале! Шановні учасники фестивалю, засновниками та організаторами нашого фестивалю є Кирилівська селищна рада, Кирилівський селищний голова Іван Володимирович Малеєв, громадська організація «Кирилівка курорт», директор Борис Микола Леонтійович, Кирилівський селищний будинок культури номер 2, директор Шиян Віталій Вікторович, Кирилівський будинок культури номер 1, директор Ванькевич Алла Вікторівна. Фестиваль проводиться за підтримки та участі комунальної установи «Обласний методичний центр культури і мистецтв» Запорізької обласної ради, директор Герман Оксана Миколаївна, відділу культури і туризму Якимівської районної держадміністрації, начальник Ничибай Тетяна Володимирівна, комунального підприємства «Розвиток курортної зони», директор Жеребець Олександр Анатолійович, інтернет-журналу «Кирилівка.com.ua», директор Боярянова Олена Іванівна, всеукраїнського благодійного фонду «Злагода», директор Богомолова Ольга Миколаївна. В народі кажуть, магніт притягує голку, а щирість – друга. Справжня родзинка нашого фестивалю – наші друзі та колеги по участі у всеукраїнському творчому проєкті на першому національному фольк-мюзик «Народний фольклорний колектив «Хуторяночка» Малобілозерського будинку культури Васильівського району, керівник Ольга Червоненко. Давайте подаруємо оплески і запросимо на сцену народний фольклорний колектив «Хуторяночка». Доброго дня, Кирилівка! Кривощі руки! Бажаємо вам гарного настрою! А зараз ми вам заспіваємо пісню про наше українське село! Дякую.
Ой, ти зало, як на куди, хочу тебе більше. Не піду, не ляжу, пари, зало. Дякуємо вам, шановні наші друзі! Сподіваємося, що фестивальні дні стануть для вас справжнім святом. Ми висловлюємо щиру вдячність спонсорам і меценатам нашого селища, адже за їх підтримкою проходить наш сьогоднішній фестиваль. Партнерами нашого фестивалю є Кирилівський акваріум, готель «Золотий лев», база відпочинку «Діана», дельфінарій «Оскар», база відпочинку «Струмок», лунапарк «Адреналін Шоу» та приватний підприємець «Жилов Володимир». Кирилівка вже багато років поспіль являється спортивним центром. Наші спортсмени прославляють Кирилівку далеко за межами України. Останнім часом у нас в Кирилівці розвивається новий вид спорту – степ-аеробіка. Тож до вашої уваги показовий виступ денс-студії «Енерджі» керівник Ірина Мирна. Thank you.
фестиваль стане щорічним. Фестиваль набирає обертів. Нехай фестивальні дні стануть для всіх нас святом творчості, натхненням і свято справжньої дружби. Ну а ми запрошуємо на цю сцену молодшу групу Dance Studio Energy та всіх учасників фестивалю приєднатися до фестивального флешмобу. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn. But I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. Фестивалю. Сьогодні у нас присутній ще один сюрприз невеличкий. Гість із міста Запоріжжя, який дуже полюбляє кирилівку. Дуже багато зв'язано в нього з кирилівкою. Тому він написав пісню про кирилівку. Зустрічайте, Володимир Тищенко! Thank you.
разносые, про калитки в весеннем саду. Ты, Кирилловки, мягками босыми танцевала у всех на виду. Я тебя вынимаю занозою, поцелуй, утоли эту боль. Я груди прикоснулся мимозою, целовал, узнавая пароль. Кострами жаря, шепнув ударя, а сердце скачет из груди. Наступят ночи, пусть дни короче, и я готов тебе идти. Навстречу тополь, я милый тополь, трава уложена в стакан. Шепнув ударя, кострами жаря, соединяю берега. Даша и Кирилловка, птица сядет на перец и пляж. И пойдем мы в кафе за Маниловка, где вино и конфеты и гриляж. Я тебя вынимаю занозою, поцелуй, утоли эту боль. Я груди прикоснулся мимозою, целовал, узнавая пароль. Кострами жаря, шепнув ударя, а сердце скачет из груди. Наступят ночи, пусть дни короче, и я готов тебе идти. Навстречу тополь, я в миле тополь, трава уложена в стога. Шепнув ударя, кострами жаря, соединяю берега. Шепнув ударя, кострами жаря, соединяю берега. Сидишь автостанция, та у кассы немое кино. Я признался в любви, есть квитанция, и глаза отвечают давно. Я тебя вынимаю занозою, поцелуй, утоли эту боль. Я груди прикоснулся мимозою, целовал, узнавая пароль. Кострами жаря, шепнув ударя, а сердце скачет из груди. Наступят ночи, пусть дни короче, и я готов тебе идти. Навстречу тополь, я в миле тополь, трава уложена в стога. Шепнув ударя, кострами жаря, соединяю берега. Шепнув ударя, кострами жаря, соединяю берега.